Слава кремлівських пропагандонів біжить поперед них. Усі вже давно знають, що від Кисельова, Соловйова чи, скажімо, Скабєєвої чути адекватні речі не доведеться. А тому список рупорів ВВПшечки вирішили поповнити новим персонажем. І що цікаво, він не росіянин. Мене звати Ігор Гаврищак. Буде тупо, но... Не смішно. З мокшанського фольклору увесь світ знає – американці. Ну, тупий. Правда, це чомусь не заважає тупим піндосам взувати високоінтелектуальних нащадків мокшів, єрзів і чуді на всіх фронтах. Але так тривало до сьогоднішнього дня, коли в Кремлі зробили надзусилля і дали старт інтелектуальній революції. Настільки інтелектуальній, що в ній знайшлося місце навіть для наслідувача Наполеона і особистого друга Мединського. Це робот «Атлас», який, в принципі, особливого представлення не потребує. Але так як «Атласу» самому гратися було сумно, вчені з Масачусетського технологічного інституту понапридумували йому купу домашніх тваринок. В принципі, судячи з оцих двох коротких відео, зі штучним інтелектом на загниваючому заході все дуже і дуже добре. Як я ненавижу американців. А так як вустами Жириновського зазвичай Путін каже те, що сам сказати з відомих причин не може, лучше вместе подбілісі. Труби города. То стало ясно, маленькі роботи вразили діда Кабаєва в саме серце. А так як ліміт на вундервафлі вичерпали минулого тижня, катер нового покоління, то треба було терміново придумати щось нове і гідне, і придумали. Путін розказав о цілі Росії стати лідером в сфері іскусственного інтелекту. Ну ти дурак! Ніде правди, діти, ціль гідна, тим більше всі задатки для цього вже є. Ну ти видел? Видел? Та і не одною головою Пушкіна, бо ж є іще новіші, іще більш передові розробки. А що таке порнографія? Я обнаружив нерозрішеною моєю програмою слова. Не можу відповідати. Давай поіграємо. Перепрошуємо, до голосових порадників ще не дійшли. Ось гідна російська відповідь масачусетським собакам-роботам. Челябінський робокіт. Ну як тобі такі технології, Ілон Маск? Окей, трошки не туди, бо Шпиня, виявляється, про конкретні речі говорив. Путін понадіявся на помощь іскусственного інтелекта в борьбі з бюрократичною машиною. Точно, бо ж бюрократія – біда вселенська. Корупція, чванство чиновниче. Ну і відповідальності від нього ніякої. Тому з бюрократами лише з допомогою штучного інтелекту владнати можна. І головне, що розробка готова вже є. Сергій Михайлович, хочете представити вам робота, в пам'яті якого бюджет Ленінградської області. Це не новий барабанчик американського вокально-інструментального ансамблю зі «Слизнув вузол». А робот-чиновник, який може в голові втримати... Але це розробка далекого 2017 року. З того часу штучний інтелект зробив велетенський крок уперед. Тож, які останні інтелектуальні події на Росії? Доцента Санкт-Петербурзького госуніверситету Олега Соколова, задержаного за жорстоке вбивство аспірантки, виписали з лікарні і допросили. Після цього він залишився в ізоляторі временного содержання. В понедельник суд розглядає ходатайство слідства об аресті Соколова. Учений вже признався в тому, що застрелив жінку і розчленив її тіло. Ось вона.
вона – російська наука у всій красі, інтелектуали на піку кар'єри. Преподаватель Санкт-Петербургського університету Олег Соколов надіявся, що вода скроє весь тот ужас, що произошел в його квартирі. Уліки преступлення. 63-літній історик пытался утопити мойки, но безуспішно. А як же ж не взяти прикладу з видатного російського інтелектуала і близького друга міністра культури? Якщо будете таскати труп одним куском, у вас завжди будуть проблеми. Лучшее, что можно с ним сделать, это расчленить на 6 кусков и сложить их горкой. Бо ж корупціонерам та бюрократам тільки руки рубати залишилося, інакше ніяк. Майже 6 років тому в російському Сочі проводили зимові Олімпійські ігри. Під час будівництва деяких об'єктів їхня вартість зросла в десяток разів. Потрібні були все нові і нові бюджетні мільярди. Але для великої країни це копійки. Ніхто за такі дрібниці покараний, звісно, не був. Також згодом виявилося, що в Сочі господарі проводили махінації із допінг-пробами. На міжнародній арені росіян, звісно, покарали. Але Кремль нікого винного в цьому провалі не чіпав. Та от нарешті в Сочі сталося щось настільки жахливе, що всі названі прогріхи – то просто квіточки, і тепер без звільнення не обійдеться. З кожним роком кінець дороги все ближчий. Коли закінчиться четвертий президентський термін Путіна, він розміняє вже 8 десяток років. Це, значить, отработав в дерев'яний макінтош і поїхав? Саме час задуматися про здоров'я та довголіття. Удалось этого добиться. Продолжительность жизни увеличилась более чем на 7 лет и составляет 73 года. І ці неймовірні досягнення здобули за мінімальних зусиль, без новітніх технологій. В Кушнаренковській больниці врачи лечили перелом ноги у пожилої пацієнтки старий шваброй. З допотопними туалетами. Давайте ми не будемо делать какие-то из этого, не знаю, что, комедии. Без імпортних ліків. Во Франції, Швейцарії, Наварка. Я вам говорю, боярышник, а эти сплевывайте, все. Та що там, взагалі без будь-яких ліків. Профспілка «Альянс врачей» завітала якось у п'яту лікарню Сочі. Що ви робите, коли немає цих препаратів? Як лечити больних-то взагалі? Я покупала сама. Сама покупала? У вас зарплата 26 тисяч. Так. І ще покупаєте самі препарати? В Сочи в больнице номер 5 нет жизненно важных препаратов – инсулина, аспирина. Нет масок, перчаток, мочевых катетеров, зондов. Врачи покупают все сами при зарплате в 26 тысяч. Не работает ультразвук, а рентген – только до 12 часов дня. Реакція на цей кричущий інцидент не забарилася. Бо як це? Лікарня без ліків. Это возбудительно! В Сочи увольняют врача, который рассказал об отсутствии медикаментов. Росія. Тому що найважливіше правило росіянина з радянських часів не змінилося. Звільнення такої горе-лікарки – це мінімум, що можна зробити, якщо вона ще й у соцмережах мала фото в міні-спідниці. Травата. Позбавити права працювати в медзакладах, а якщо не молилася перед прийомом пацієнтів, посадити за образу почуттів віруючих. Жать їх, щоб вони не существували. Тому що найбільший ворог не той, хто позбавляє російських літніх людей пенсії. Не той, хто посилає російських юнаків горіти в чужих країнах. І не той, хто будує держоб'єкти втридорога. І навіть не той, через кого лікуватися доводиться подорожником і корою дуба. Найгірший той, хто про це говорить і створює ілюзію, що Росія в чомусь може бути гіршою від недолугих американців. Позор предателям родини! Позор предателям родини! Америка хоче знищити Росію, а світом правлять ящери-жидомасони. Такі дикі ідеї достатньо популярні серед патріотично налаштованих росіян. А ще ці постулати дивним чином збігаються з поглядами противників вакцин. Але ще більш дивним чином – щеплення захистив ватний кумир – Владимир Владимирович Путін. І не просто захистив, а пригрозив стріляниною вірному васалу. Тандем Володимира Путіна і вірного Санчо Панци правлять Росією вже 19 років. Здавалося б, нічого не може розлучити солодку парочку. Ані резонансні розслідування, домик для уточки,
та подальші протести через них. Що мені коментувати? Ані відверті фейли Дмитрія Анатолійовича. Просто денег нет. Але знайшлося дещо, яке так серйозно розізлило діда. Бідний Дімон. Он вам не Дімон. Бідний не Дімон на свою голову не вакцинувався від грипу. Президент діяв приїжджав. Не делал. А руководитель администрации? А кто из членов правительства сделал прививку? Раз, два, три. Три человека. Три человека. Чотири я тоже сделал. І все в нічого. Урядовцям дійсно не бажано хворіти. Тим більше не Дімону, який держслужбу і так ледь вивозить. От тільки покарання дід вигадав суворе. Грипом заболів, самостріл. Мока. Можна предотвратити? Не предотвратив. Жалко. Дійсно, можна хіба пожаліти прем'єра, але знаючи його вправність. Правда, такого може взагалі не статися. Бо ослухатися старшого товариша Медведєв не зможе. Бо кажуть, що дуже вже полюбляє голки та уколи. У нас було два пакетики трави. 75 ампул мескалина, 5 пакетиков диетиламил лизергиновой кислоты или ЛСД, солонка наполовину наполненная кокаином. Але враховуючи специфічні смаки, може обрати не ті препарати, а тоді вже й дійсно самостріл, точніше самокол. Росія кладязь божевільних на екранах телевізорів. Соловйов, Кисельов, Шейгін, зливний бачок Скабєєва. Ну і як же ж не згадати Марго Сімонян, головної кремлівської пропагандистки. І от вона вирішила поповнити список пропагандонів для Кремля. Це не вистава про величне минуле інків, а звичайна поведінка президента Болівії Ево Моралеса. Він проводить такі хепенінги, грає футбол. Offensive player ever scored 3 goals and was named player of the game. Качається і їсть коку. La masticación es esto. Ходить у вінках з коки. Культура та кокаїн. І взагалі боготворить коку. Через це його відправили у відставку після 13 років правління країною. Ну, насправді, не через шоу-поведінку Моралеса, а протести, на які болівійці вийшли через махінації на виборах. Та Моралесу горювати немає причин, без роботи він сидіти не буде. От вже російські пропагандисти з Russia Today запропонували місце праці. Предлагаю Моралесу увлекательну роботу телеведущого на іспанському Russia Today. Так-так, Russia Today, тільки Моралеса не вистачало. Ви працюєте в Криму? А ви працюєте? Я ні. Хоча є сумнів, що він захоче асоціюватися з не дуже приємною річчю. А що це? Це соловіний помет. Натуральний соловіний помет. Во-первых, це хороше название для шоу на каналі «Росія». Та й Путіну Моралес в інших цілях може знадобитись. Враховуючи, що Росія втрачає наркотичні канали доставки. В Аргентині сожгли кокаїн, який знайшли в одному з зданій російського посольства. Знавець коки Ево якраз Путіна може врятувати. I'm in love with the coco. Не забувайте писати нам на нашу електронну пошту kremlinvesti@ukrnet. Побачимось.